Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні, ось така ось у нас коробочка із монетками. Всі монетки у нас з копу. Зараз хочу перебрати ці всі монетки. Хочу зразу відфільтрувати всі монетки, які йдуть з, ну, починаючи від 91-го до 6, там, до 70-х років. Вони зразу не являють цінності. По монетки будуть перебиратися тільки по ціні. По всяким бракам я не розумію. Ці монетки копані, ви все сам бачите, яким зліковані стані. Ось такі. Ось такі. Виберемо в основному до реформу. Потім разом з вами подивимося в інтернеті, що ж вони можуть коштувати. Базовою основою для оцінки у нас буде. Можливо, я запущу два сайти. Один буде аукціон Віоліті, де виставляються дані монетки. Це будемо бачити, за скільки будуть вони продані. Ось. Ось така ось монетка у нас. Незрозуміло якого року. Треба буде почистити. Відложу. Потім почищу, буду подивитися. Ось такого 20 копійок 61-го року. Сразу не являються найцікавими. Я їх буду відкладувати. Сюди, а що буде більш, а тут от 67-й, здається, рік, 67-й відкладемо, потім подивимося, ось такі ось, де погано читаємо, може помию їх трошки, ну, поки так, якось так, будемо дивитися, паузу, не переключаємося, буде продовження з цінами. Так, мої друзі, відібрав якусь кількість монет. Порвалася рукавичка. Всі, в принципі, після реформа. Ой, до реформа, вибачай, до реформи. Зараз йдемо на аукціон Віоліті. Подивимося ціну. Ось, ці коробочки, в принципі, тільки все. Все там залишилось, також що не можна прочитати. Вистав на аукціон. Хтось там хоче. Ну, але будь-якісь недорогі, то покидаємо туди теж. Общак, передивимося зараз дані монетки. Ось. І разом з вами. Не переключайтесь. Ну так, почнемо. Показуємо монетку. У нас 3 копійки 46-го року. Ось. Зараз дивимося по каталожній ціні. Ось 3 копійки. 70-30, які на 46-й рік, у нас коштує 7 гривень по каталогу. Реальну ціну зараз подивимося на аукціоні Віоліті. Копійки 1946 року, бачите, продаються і за 10 гривень, за 5, виставив хтось за 100, чому не розумію, є і за 1 гривню, тобто монетка поширена, продані у нас монети проданих, вони тут є, перепутка з 20 копійками, в чому перепутка, це треба розбиратися, ось. Продано все і за 250 гривень. Кстати, це і моя продана монетка. 3 копійки 46-го. Я продав все за 250 гривень. Обично вона коштує це. Ну, я вже таку виставляв, значить буде ціна скрізь по 5 гривень. Виставимо її за 5 гривень. Пусть комусь колекцію вона вляже. Так, наступна наша монетка, це у нас 5 копійок, 1954 рік. Ось, ну, почнемо з Віоліті, 5,54 року. Проданих вони у нас і по 10 гривень, по 5, 27, ну, хто як, 14. Ну, середня ціна 10 гривень, я можу так сказати.
Продажи у нас есть за 40, за 10, за 9, за 9. Тут эту монетку можно попробовать выставить. Сейчас подожди, что монет кстати, коллекции не мою. 54 рік, 5 копійок, піде до мене в колекцію. У мене цієї монетки немає. Так що на продаж вона не піде. Піде до мене в колекцію. Так, наступна наша монетка, це у нас 55 рік, 3 копійки. Щас. 3 копійки, 55 рік. Так, проданих у нас. Зараз почну зі своєї колекції. Так, в мене в колекції така монетка є. Це, правда, не 5 копійок, треба поміняти на 3 копійки. 3 копійки. Практично нічого не коштують. Виставлення до за 1, за 5, за 4, за 5. Скільки у нас тут предложень? 52. 52 у нас предложення. Тобто це продажа у нас. 52 продажі є за 3, за 5, за 4. Ну, думаю, за 5 гривень можна буде виставити дану монетку. Що у нас тут? В запропонованих є 5, 20, 5, 5. Ну, 5 гривень виставив на аукціоні. Пусть також стоїть. Може комусь також зацікавить когось. Так, наступна наша монетка. Це у нас 21 копійка 29-го року. СССР не в поганому стані, в чудовому. А, кстати, не подивилися ми, скільки у нас коштує. Коштує дана монетка. Так, о, тут можна так даже видивитися. Так, 53 копійки, 55 рік. 55 рік коштує 10 гривень. По каталогу, ну реально її продають за 5 гривень, так що нема чого сподіватися на дуже великий. Так, одна копійка 29-го року, дивимося, чи не піде до мене в колекцію. Двадцять дев'ятий рік у мене є. Монетка, звісно, тут в поганому стані. Ну, покажу вам. Одна монетка 29-го року. Одна копійка коштує. Так, в активних у нас і 140, 25. Тобто доволі є і за 50. Ой, за 5 гривень в поганому стані. Тобто 35. Ну, різні ціни. Подивимося продані. Продані у нас, як ви бачите, є і 10, 20. 15, 8, так що багато на даній монетці, як кажу, заробити не можна. Ті, хто там думає, що на копії можна озолотитися, я вас розчарую. Ось ходити, запотратити на паливо, бензин і на всякі. Придбати ж той самий металодошукач коштує дуже дорого. 29-й рік. Хоча по каталогу стоїть 62 гривня. Самий дорожчий у нас 35-го року 131 гривня. Ну, реальну ціну ви самі бачите. 10, 12, 8, 20, 35, 14, 5, 25. Тобто, що пишуть каталогу, там воно того не коштує. Так, давайте наступну нашу монетку быстренько. Це у нас 15 копійок 41-го року. Ще й з браком. Ще й з браком, все. У нас брак. Що вам буде видно? Вон, то бачите. Розкол штампа.
Тобто, ну, друга рука в мене без рукавички, прошу вибачення. Тобто, якщо взяти 15 копійок, в мене вже тут таких нема. Якщо взяти 20 копійок, все вони. Бачите, ідеальний малюнок практично 43-го року. То 15 копійок 41-го року має такий ось розкол штемпа. Тобто монетка являється ще й з браком, ще й поворотною, так? Да? Так, ще й поворот є. І тут має брак. Да, неї. Да, неї тут вона має з усіх сторон розкол штемпеля. Так що цю монетку дослідити треба буде, якщо щось цікаве, я виставлю відео. Ось, ну, зараз глянемо, скільки ж у нас коштує все-таки 41-го року монетки. Так, 41-й рік, 15 копійок, це 5. Не так, клясно. 15 копійок 41-го року у нас коштують. 41-й рік коштує 32 гривні, 42-й рік коштує саме дорожче, 2000 гривень. От, зараз ми подивимося. Так, у мене в колекції є, в колекції в мене 15 копійок 41-го року є, в поганому стані. Зараз ведемо. Подивимося, що у нас в Віоліті видасть по ціні на дану монетку. П'ятнадцять копійок 41-го року, доволі їх багато. Це воно з проданих, є з проданої за 30. Ну, є такі, що є за 31. Слабо прогружається інтернет. Є різні. Активні у нас. Активних у нас, в принципі, лотів мало. От, здається, у нас є схожа монетка з цією. Зараз ми подивимося фотографії. От. Ну, розколу штемпелю тут немає, як у мене. Але є поворот. У мене також є поворот. Десь, мабуть, з цієї серії. От якось під браком попалася монетка. Я думаю, ну, все стоїть за 30 гривень, ніхто її не купляє. Так що, ну, давайте подивимося 20 копійок 43-го року. Така ось монетка. Рельєф, в принципі, читаємо. В рідній патині. Можна буде покласти колекцію в такому стані. Подивіться, з чим в мене в колекції є така монетка. Так, є в мене така монетка в колекції. Я не думаю, що значить вона рідка. 1943 рік. Щоб був би 42-й, то було б, звісно, бомба-ракета. Так, 43-й рік. Це у нас в активних лотах їх багато. Багато. За 35, 15, навіть все виставлені за 5 гривень. Продані у нас 8, 2, 5 монети, можна сказати, військових часів. Війна Друга світова. Ну, все є за 1 гривню продажі. В 20-му році є різні білі, тут коштують дорожче. Ну, зараз разом з вами подивимось. 20 копійок 43-го року. По каталогу 18. Реальну ціну ви самі бачили. Так, давайте ще подивимося 15 копійок
також скопу 41 рік. Вже друга така монетка 41 року. Ми вже її бачили, так що повторюватись не буду. Вже у нас все чітко, без браку, все нормально. Так, монетки, що у нас ще є? Ось є така ось монетка. 3 копійки, 46-й рік. В принципі, наскільки я пам'ятаю, на 46-й рік це не сильно дорогі монетки. 46-й рік, 7 гривень, стандартний. Це у нас яка була? А, це у нас вже й була така монетка. Ось в мене такі дві монетки, в непоганому стані. Казав, їх виставлю від 5 гривень. Так воно і піде. 5 копійок 30-го року. Також стан непоганий. Але дані монетки практично нічого не коштують. Тиражик дуже великий. Зараз подивимося по аукціону. Віоліті. Ось поворотом трошки дорожче проданий. Так вони ось за 10 гривень. Даже не знаю, чому так тут дорого так вийшло в нього. Вон за 45 до її продані. Ну, 10. Що нас каже наш каталог? 5 копійок 30-го року. 30-го року. 10-го року у нас коштує 18 гривень по каталогу. Ну, за таку ціну продати практично. Ну, реально, він був вже за 45 і проданий. Ну, це дві пари продано. Вон стоять 7 гривень. 15-25 в хужому стані. Я думаю, можна буде спробувати виставити 150 наплив. Як в мене тут напливів нема. Виставлю на аукціон. Бачу різний старт. 10, 9. Ну, блін. Або 9, або 10 гривень виставлю. Хай стоїть. Може комусь потрібно буде. Так, наступна наша монетка. До вашої уваги. Це у нас 2 копійки 30-го року. Копійки 30-го року коштують у нас від 4, 5, 8, 12, 35 тут пробую продати. 5, ну в принципі стандартна ціна 5 гривень, 5, 7, 10, хто спробує продавати. Ось. У мене ось такі, так, 3 копійки. 2 копійки 30-го року. Дванадцять гривень по каталогу, так що, якщо їх вдасться продати за добрі гроші, то буде дуже-дуже-дуже добре. Ладно, достав, десь впала монетка, я знайти вже неї тут не можу. Ладно, попадеться. Так, 49-й, 2 копійки 49-го року. Вже інший штамп. Копійки 49 гривень року. Є 5. Тут 110 хтось виставив. 3-5. Стандарт 5 гривень. І дорожче можна навіть її не ставити. Продані 5. 1, 2, 5, 8, 10, 15. 5. Ну, старт 5. 5 гривень. Старт 5 гривень. Ось.
46-6 рік, післявоєнний. 11 гривень, ну, реально, наполовину, буде вам 5 гривень, що це у мене за правда. Так, наступна наша монетка, це у нас 2 копійки, 54 рік, також в непоганому стані. Дивимося ціну. Ціну каталога. Каталога. 2 копійки 54 року. По каталогу 11 гривень. Так що я думаю, що на Віоліті вони будуть коштувати десь також 5 гривень. Така ж тенденція. Так що, як кажуть, на копі, це як хобі. На копі це не продаж. Продаєш, в принципі, те, кому хоч якось відбити. Ну, 5 гривень, що ти відіб'єш? Просто так, щоб не назбирювалась велика кількість монеток. Трошки продаємо на аукціоні. Ну, я використовую Віоліті, рекомендую. Так, 2 копійки 40-го року знайшлося. І я показував перед цим. 2 копійки 57-го року, зараз подивимось. Така ось монетка. Всі вони копані. Це все, як кажуть, у нас, як кажуть, всі потеряшки. Так, який у нас рік? 57-й. Тут на 56-й закінчується. 57-й. 2 копійки 57-го року. Тираж невідомий, ціна 10 гривень. Да, щоб попало 58, о, це був би джекпот, прямо мега джекпот. Ну, на жаль, 5 гривень, як і, в принципі, стандартна ціна на цю монетку. Так що можна виставляти на аукціон Віоліті. 5 гривень. Може, потім якось набереться обща ціна. 3 копійки 33-го року. Хорт у нас ребристий. Тридцять третій рік. Ціни доволі такі дорогі. 50. Є за 20 гривень, 80, доволі дорогі, мало, і всього 8 пропозицій. Продані вони за 30, практично всі за 30 гривень, є 10, 25, 15, 9, 70. Ну, різні ціни на їх. Ну, та що у нас каже наш сайт? Сайт у нас каже, каталожна ціна даної монетки 63 гривні. Подивіться, чи в мене в колекції цікаво є ця монетка. Да, бачу, що є. Так що ця монетка буде виставлена на продаж на аукціоні. Ссылка на аукціон на мій профіль в описі. Так, 3 копійки 43-го року, здається, вже у нас були, так? Це у нас який рік? 46-й. Це у нас 55-й. Ну, 3 копійки 43-го року почнемо. Я взяв дві монетки, 3 копійки. Зараз ми разом з вами подивимось, що у нас тут. Джекпот чи не джекпот. 43-й рік і барабанна дрож, продані за 1 гривню, джекпот у нас, звісно, не вийшов. 8, 4, 21, 15, да, джекпот у нас не вийшов, монеток в продажі просто багато, в мене в колекції також така є,
25 стоять, 20, 30 є за 5 виставлені. Основно виставлені за 5 гривень. Так що джекпот у нас не вийшов. Так, наступна монетка буде 126 рік. 35 гривень, 3 копійки. Гривень, каталожна ціна. Так, 26-й. Ми бачили, що вже вона також монетка така в непоганому стані. І дивимось. Ну, каталожну ціну вже я показав, так що інтриги вже немає. І дивимось. Статистика у нас тут сумна. Є 1 гривня, 100, хтось просить, 15, 30, 50. Ну, такі відсутня цифра 3. Інтересно, за що він тут такий брак хоче. Відсутня цифра 3. Відсутня цифра 3. Ну, і правильно, і вона затерлася, закисла сюди. Відсутня цифра 3. Ну, це не є браком, так що людина хай там не сильно настраюється. Зробить бабосики. 5 копійок 40-го року. Була у нас 5 копійок 30-го, це 5 копійок 40-го року. Я вибачаюсь. Також не... Да, що ж таке? Також в непоганому стані. Ось. Прямо скажу, в такому валютному стані. От, зараз подивимося, початок війни. Багатий було на штамповому. Так, 18-16. Ну, пропозицій по продажі небагато. Це радує. Так що за 15 гривень виставить. Це буде самий низ ринка. Продаж їх у нас 25. Це у нас за 2 штуки. 10 продажах є. 20. 7, 11, 7. Ось. Зараз я гляну, чи є у мене. Так, ця монетка, ця дана монетка залишається в моїй колекції. У мене 5 копійок 40-го року немає. Так що, ну, я собі поповню колекцію з цих монет. Так, 3 копійки. Да, що ж це таке? 3 копійки 56-го року СССР. Так, кстати, нам треба глянути 5 копійок 40-го року, скільки вони насядки ж коштують. 5 копійок 40-го року. 23 гривні вам довидало знизу, ви бачите, написано 23 гривні. Так, 56-й 3 копійки. 3 копійки 56-го, 5 гривень. Так що джекпот у нас знов таки немає. Так, назад. Джекпоту у нас немає. Так. Три копійки. 56-й рік. Цікаво. Є 1 гривня. Монетка моя також затерта. Дуже дорого не буде коштувати. За п'ятерку, я думаю, можна виставити або одним лотом, як тут людина виставила, по 5 гривень. Може, так і виставимо. Дуже велика кількість запропонувань. А, це продані в активні. Продано за 5 гривень. В активних у нас 5 гривень в основному. Це я виставив. Мій лот. Може, виставлю вже тоді я якийсь комплектом. У мене їх тут вже 3 копійчних зібралося доволі таки багато. Так, ну ще сюди ми додамо 3 копійки. 52-й рік. Монетка ось така забита. 3 копійки 52-го року у нас коштують
8 гривень, так що теж небагато. От, я думаю, що... Так, в активних у нас 5 гривень, 4, 10, 5. Так що будемо виставляти, мабуть, одним лотом. Одним лотом вони трохи краще продаються. Тобто погодовка. От. Десь і за 5. Ну, в основному ціна проданих за 5 гривень. Так, що у нас ще є 3 копійки? У нас ще я тут бачу. Так, 46-й рік. 3 копійки 46 вже у нас було. Це вже в мене 3 46 року. 3 копійки 31 рік. Зараз ми з вами подивимося. І доб'ємо тоді, наверное, всі 3 копійки. Ось пару 5 копійок. І, мабуть, на цьому відео наше будемо завершувати. Чи доб'ємо всі біленькі. А ми завтра останемося 10-15. Мабуть, так і зробимо зараз. От, ну що, давайте. І до нашої тут когорти приєднується 54-й рік. 3 копійки 54-го. Ну, всі там... Ці копійки, які йдуть у нас в такому трошки стані не дуже. Потрьопаний такий стан. 3 копійки. 54-го 8 гривень коштує, так що недорого. Так що я ж кажу, джекпот знайти полі дуже тяжко, дуже-дуже. Практично нереально. Але хто шукає, той знаходить. Ціна 5 гривень даних монеток. Ось. Що у нас ще тут є? Ще у нас є 43-й рік, ми вже дивилися. Була у нас уже 43-го року монетка. Ось такі від дві монетки 43-го року. Комплектуємо якийсь такий ось комплектик монеток, щоб виставити їх одним лотом, щоб не гратися, не виставляти. 31-й рік, 3 копійки 31-го року. У нас по каталогу, щось так, так, це все виділено, 10 гривень. Також не джекпот. Та стандартна ходова монетка СССР. Ну, виставлені дорого. Ну і як дорого? Це продані. Продані за 25. Виставлені є і за 5 гривень я виставив в такому поганенькому стані. 7, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. По основному всі 5 гривень виставляють, так що підуть у нас в общак. 35-й рік. Так, у нас є два типи монеток. У нас йде з таким. 35-й рік. Так, у нас ось така. Щоб була така, було без гасла. 50 з гаслом. Це вже у нас бійк 36. А така коштує 34 гривні. Чому я дуже сумніваюсь. Ну, це по каталогу. Або реалії, зараз ми подивимось. Реалії вона у нас коштує. О, предложень, кстати, дуже мало. Дуже мало. Така 10. Така
Так, а 60, 20. Ну, небагато запропоновано даних монет. Зараз подивимося проданих. І, мабуть, да, є за 25, за 30. Я думаю, за 20 гривень можна буде викинути їх в інтернет, хай там. 3 копійки 49-го року. Коштує 6 гривень, ще менше. Чи мені здається, як всі останні копійки. Так що джекпот на 3 копійках у нас не вийшов. Хоча монетки є продані 5, 12, 20. Воно общим кількістю 22. Так. 10, 8, 5. І останніх 3 монетки на сьогодні будуть наші. В нашому відео будемо закруглятися. Це у нас 52-й рік. Монетка трошки така вбита. Зараз подивимося, чи 21 гривню коштує. Так, різні ціни. В основному 5 гривень. 25, хтось 8, 5 пропонується. Мабуть, я пропоную. Ні, не мій лот. Ось мій лот. 52 гривня. Ой, 5 гривень я прошу за цю монетку. Так що, так, ще така ось битенька монетка. 35-й рік. 35-й рік. 35-й рік. Новий, старий. Це у нас новий. Новий. Що, джекпот у нас? Коштує 297, 5 копійок, нових коштує 297, а якщо було 5 копійок, ось таких коштувало б 1300, 5 копійок, 35-й рік. Ось натуральна ціна цих монеток. 45 гривень вони виставлені. 450 виставив. 900 виставив. 40 виставив. Продані. Дивимося проданих. Старого типу. Було продано за 550 гривень. У нас нового типу. 50, 185, 75, 271, це воно старого типу, зміщенням. От якесь таке воно сюди змістилося. Ну, можна спробувати виставити, там буде видно. Так, ну і остання монетка на сьогодні, це 5 копійок 40-го року. По каталогу 23 гривні. Ну, продано за 50, за 10. Я думаю, ця сильно дорого не буде. За 5 гривень вона буде 40-й рік виставляти. І за 20, 18. Ну, на нинішній час можна за десятку буде виставити. Ну, на цьому наше відео будемо завершувати. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ось. Цікаво вам ці дані відео. Ось ще 5 копійок 51-го року. Я тут нашкріп. Зараз ми швидко з вами подивимося. Бо залишилися, потім буде відео на 1-2 копійки.
Тоже у меня их тут чимало. Это копана монетка. 51-й рік. Чи достойно вона вообще буде виставлена? Виставляти її. 314 гривень дана монетка коштує. По каталогу. По каталогу. Тобто 51-й рік це вообще. Я дивлюсь, трошки рідкість на мене теж немає. Ну, зараз з вами подивимось, що у нас пропонує аукціон Віоліті. Чекпот це він чи не чекпот це остання монетка. По вашому запиту нічого нема. Ось в такому стані не сильно були продані за 151 гривню. 106, 235. Ще хтось продав за 10 битому, такому побитому. Ну, я думаю, що зараз їх немає взагалі в продажі. Раді цікавості я стартану від 1 гривні з резервом. Я безплатно віддавати не буду. Дані монетки в мене нема в колекції. Виставлю і буде цікаво. Чи куплять люди, чи буде за неї там воювати, чи ні. На цьому наше відео завершуємо. Ще є багато монеточок на розбор. Будемо разом з вами дивитися і перебирати. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.